тест відносно нових китайських антенок фірми Retevis RHD771 і RHD701. Ось тут у мене антенки. Дві нових, одна вже доушна, трошки потерта. Перші антенки, які реально толково налаштовані, толково працюють. Давайте я зараз накручу їх на аналізатор. Антена двох діапазона має два ярко виражених резонанси на двойку, на сімдесятку. Зараз я збільшу ці ділянки і побачимо, де в них резонанс. Перша антенка 701. От, прибор у мене в металевому корпусі. Тут, як візьмеш, то частота трошки резонансу плаває. От. Приблизно так. Як бачите, гарний КСВ. Іде практично в радіоаматорському діапазоні. На 70-ку теж хороший резонанс, але він значно нижчий по частоті. Вон я рухаю маркера, резонує вона десь там в районі 400 МГц, але на частоті 433-34 КСВ, ну, двойка, грубо кажучи, відносно терпимо. Наступна 771-ша, довга модель, на 70-ку от. Бачимо, взагалі супер налаштована. 435. Така собі одиничка практично. Ну, 1,1. На двойці антена переважно настроєна на середину діапазону, ближче до 150 МГц, а на 145 от КСВ 1,75 мене показує.